Ми вже звикли, нам вже не страшно якось. У нас зараз тихо, в нас було раніше і по 8 прильотів за ніч, а зараз у нас більш-менш тихо. Ні, отаку. Так. Оцей кусочок ножиці забагато, чи нормально? Працюємо ми 2 місяці, продукти нам возять кожну середу з міста Харкова. Тобто продукти завжди є, люди можуть купити все, що вони забажають. У нас зараз магазини закриті такі, ось побутова техніка, там навіть посудний магазин. А так по продуктам в нас магазинчиків багато. Так, були моменти, коли було страшно, були якісь такі панічні атаки. Зараз вже ми звикли вже. Це моя батьківщина, я не хочу якось. Це моя позиція, я не хочу виїжджати якось, я патріот. Школа – мій рідний дім. Я сюди пішла вчитися в 1 клас, закінчила цю школу і повернулася сюди працювати як вчитель. Повернулася в свій рідний кабінет, і я вже 25 років пропрацювала вчителем української мови. Зараз сталася така ситуація, що доводиться керувати своєю рідною школою. Тому це мій рідний дім, другий, в якому я проводжу більшу частину свого життя. Зараз наш ліцей один працює з дітками на території Ківшарівки. Звичайно, було страшно. Страшно, тому що вчитель української мови вночі, завдяки нашому сторожу, ми з чоловіком приходили до школи. Незважаючи на те, що була комендантська година, ми виносили додому українську літературу, прапори, вишиванки, все, що могли винести. Напередодні 1 вересня, коли дітям треба було йти 1 вересня на перший дзвінок, телефонували батьки і казали: Наталя Іванівна, що нам зробити, що нам сказати, щоб не піти на перший дзвінок у школу. Ми розуміємо, що не пустити дітей взагалі неможливо, тому що ходила така побрехенька, що якщо батьки не віддадуть дітей до школи, то їх просто будуть забирати в сім'ях. І батьки боялися, і їх можна зрозуміти. І єдине, що можна було пояснити батькам, що йдіть до лікарні, беріть довідку, що ви хворієте, тому що ніхто із людей, які розуміли цю ситуацію, ніхто не хотів стояти на лінійці, коли піднімався не наш прапор, а оця ганчірка. І дуже багато дітей залишилися 1 вересня вдома. Деякі колеги, які пішли на співпрацю, пояснюють свої дії таким чином, що, як вони кажуть, ми не хочемо, щоб наших дітей навчали ті, хто приїде з Росії і буде з них робити те, що треба. З одного боку, може, це правильно. Може, вони намагалися в них вкладати потайки щось своє. Але я вирішила так, я прийняла рішення, що краще я буду вдома, потайки ввечері працювати з дітками, давати їм можливість чути українську мову, чути вчителя, який не боїться у школі щось сказати. Кожен робить свій вибір. Засуджувати когось я не маю права. Над нами всіма Бог, тому Він вирішує долю кожного з нас.
Я ж вас знаю, я за вами занималась. Когда? 4 утра. Я не знаю, ось 4. Людей багато. Та отож. Не забудь, позаписують час. Давай. Там очередь така. Зарина, пиши ее одну, она Наташа берет, на стих 6 порций. Нет, так ты говоришь, подожди, она каждый не будет писать. Тебе позвонят, что ж ты каждого пишешь? Люди повідкривалися. Раніше йдеш там, поспілкуєшся на лавочці 5 хвилин і додому. А зараз ти побачив кожну людину. Ну, на жаль, багато людей, котрі не підтримують таку настоящу позицію, як українець. Справжні. Вони двоякі люди. І це дуже прикро. Так як я дуже люблю свою батьківщину, я тільки за Україну, мені просто я розчарувалася в багато людей. По-перше, я завжди знала, що тут ніколи не буде Росії. Ми колись були в Куп'янську, і там у мене, як я бачила ці російські флаги, мені хотілося залізти їх, зірвати собственноручно. Але я завжди себе останавливала тим, що в тебе дитина, тримайся. Мені треба побачити сина, але в мене зараз я плакати хочу. Я тут на музикальній школі був цей флаг російський, я його хотіла сама зламати. І, це саме тяжкий оцей період був, да. Оце предательство людей. Як я кажу, ви ж тут виросли квартири, повиростали діти, як? А тепер любити, треба було десь їхати в Росію, там жити, працювати, якщо ви так. В мене віра ніколи не пропадає, не пропаде, так що в нас все буде Україна. Це... Змінилася, мабуть, жага до життя. Якщо раніше ти приходив з роботи втомлений, інколи здавалося, Господи, як не хочеться нічого робити, то зараз не звертаєш увагу ні на яку втому і хочеш довести всім, що ми українці дуже сильна нація, що ми переживемо усе. Ті, хто зараз тут живе, ось мої дівчаточка, ми намагаємося не просто жити самі, а допомагати нашим хлопцям, завдяки яким ми живемо. Коли вони зайшли до нас 29 вересня, коли ми їх побачили, ви не уявляєте, яке це було щастя. І спочатку, коли почали їздити наші хлопці з машинками, з білими хрестами, ми не знали, як реагувати. Чи це орки перевіряють нашу реакцію, чи це дійсно наші, коли вони зупиняються, і ми, може не так, перша реакція не така була, ми на них дивимося і вони на нас, і ми в них питаємо, хлопці, ви наші чи ні? І коли ми почули українську мову, це словами не передати, це треба було пережити. І от після 29 числа ми зрозуміли, все, нас більше ніхто не залишить. Вони нас будуть оберігати. І от з того часу вони нас оберігають, ми оберігаємо їх. Я Дар'я Котельнікова, діджитал-редакторка Гвара Медіа. Для створення таких історій нам необхідні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, зарплатні авторам і фактчекерам. Наша організація не фінансується за рахунок держави чи олігархів. Саме тому наша незалежність потребує твоєї підтримки. Приєднуйся до нашої спільноти і давай творити інформаційний простір разом.